З 2016 року кожне 11 лютого відзначається як Міжнародний день жінок і дівчат у науці. Таке рішення прийняли на Асамблеї ООН у 2015-му. Мета резолюції – досягнення якісних змін у процесі залучення жінок і дівчат у наукову сферу. Дніпровські дослідниці святкують охоче. В історичному музеї імені Яворницького підготували тематичну екскурсію «Жінки крізь віки. Половчанки». Женщина в науке – это достаточно высокий статус для женщины даже сейчас. В любом случае наука считается все-таки мужской, да, стезей. А женщины-половчанки тоже проходили много статусов. И как они эти статусы проходили, как они добивались этих статусов, как они удерживали эти статусы, сегодня и услышат. И, естественно, исследовательницами и теми, кто готовил эту экскурсию, были женщины. Під час екскурсії показали, що деякі чоловічі ремесла були не чужі половчанкам. Для багатьох у той час було прийнятним, наприклад, полювати, щоб прогодувати свою сім'ю. Історики спробували відтворити образи половчанок до мінімальних деталей – одяг, капелюхи, прикраси та зачіски. Історична реконструкція. Я сьогодні в образі жінки-половчанки у Майі. Богиня, якої належить все, вона дарує душі, забирає душі, вона покровительниця немовлят. Екскурсія інтерактивна. Кожен гість має можливість як спостерігати, так і опосередковано взяти участь у подіях і церемоніях, які відбувалися тисячу років тому. Ведь эта экскурсия проходит в рамках проекта «Жива історія». А історію треба оживлять і смотреть глазками, як смотрите ви кіно. Вот это что-то вроде того, чтобы образ был, ну, 3D, модно говоря, то есть чтобы это было видно, визуализировано и воспринималось не только ушами, глазами и чувствами. Стас Коновалов, Андрій Гречников, новини 9 каналу.